може і пробити з цієї позиції. Яка передача, який удар! Боже мій, який же ж гол забиває Віталій Буяльський! Ми затихли на кілька секунд, тому що, можливо, офсайд був. Подумали всі, мабуть, на стадіоні. Так, Олександр Рибко радіє з Буяльським. Ну тут Буяльський видав. Феноменальний гол забиває Віталій Буяльський, один із найкращих у цьому сезоні, безперечно. Ну і ми можемо лише порадіти за молодого українського півзахисника, який своєю роботою у цьому сезоні заслужив. Андрій Ярмоленко віддає свою 15-ту передачу результативному сезоні. Ну і Віталій Буяльський забиває неймовірний, фантастичний м'яч з льоту. І подивіться, під кутом летів Буяльський, як же ж він... Все-таки влучив по другий асист Андрія Ярмоленко, Дмитро. Ну і питання залишаються у нас по жовтій картці. Ярмоленко сьогодні він герой, але і в той час і антигерой, тому що все-таки отримав він жовту картку. Все одно якась міфічна та жовта картка для мене.